Вітаю! Новини в файному ранку уже готові, тож починаємо. За добу лікарі швидкої допомоги по області 456 разів виїжджали на виклики. Вночі по місту було 167 викликів і госпіталізували 12 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних подій не надходило. Хворі зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар Стефанія Душак. За добу у Тернополі народилось 10 дітей в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 4 дітей – 2 дівчинки і 2 хлопчики. Також є, повідомила чергова акушер Острожинська Оксана. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 дітей – 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Юлія Чорна. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні в Українському домі «Перемога» о 13-й годині стартує проект «Люди з надможливостями». В програмі показ відеосюжетів про матусь, які виховують дитину з інвалідністю і, незважаючи на обставини, залишаються активними в житті. Захід приурочений до Дня осіб з інвалідністю. Про це нам повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко. Саме головне – це те, що ми показуємо 3 відеосюжети, які тривають до 4 хвилин, в яких відзняті, як ми їх називаємо, люди з надможливостями. В даному випадку це матусі, які виховують і займаються дитиною з інвалідністю. Захід наш приурочений до Дня осіб з інвалідністю. В відеосюжетах мами і розказують про те, що незалежно від життєвих обставин, вони активні в житті, вони красуні, вони встигають, як це вони роблять, вони діляться. І тим ми хочемо і інших людей долучити до цього проекту, показати, як це можливо, і привернути увагу громадськості до цих людей, дітей, які щодня стикаються з певними якимись труднощами, але й потребують нашої підтримки. Сьогодні у Тернополі відбудеться акція під назвою «Повір у себе, прекрасне у твоїх руках» для сімей, які виховують дітей з обмеженими можливостями. Захід розпочнеться о 15-й годині в приміщенні Тернопільського обласного академічного театру «Актора та ляльки». В програмі – виставка дитячих робіт «Прекрасне своїми руками», ігри з ростовими ляльками, перегляд вистави та майстер-класи, об'ємна аплікація «Новорічна ялинка», композиція з паперу «Казкова цукерка», саморобки, ялинкові прикраси і фотозона для дорослих та дітей під крилами ангела, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Благодійна акція «Поділись частинкою тепла» для воїнів на сході України за годину розпочнеться у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, що на вулиці Нечаян. Усім охочим протягом дня пропонують приносити книги, солодощі, сувеніри, малюнки, листівки у науково-методичний відділ читальні. Усі зібрані речі доправлять військовим на схід до 19 грудня. Про це нам повідомила директор цієї бібліотеки Леся Гук. Сьогодні о 12-й годині відбудеться відкриття 2-го всеукраїнського турніру з волейболу пам'яті героя Віктора Гурняка. Змагання стартують у спортивному залі технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету і триватимуть 2 дні. Зареєструвались 6 команд – із Луцька, Івано-Франківська, Кременця і 3 команди із Тернополя. Про це нам повідомив викладач фізичного виховання технічного коледжу Богдан Дзюла. Це всі новини на сьогодні. На все добре.